Перш за все, що я кажу, це оціночне судження. А мої ні, так? Ні, я не знаю, Роман, бо мені вже навалили якісь люди, що ви пишете, от у нас один шлях в світле майбутнє, це друг твій цей, Балашов 5-10. От, це, 5... До чого особливо тут воно? Особливо друг. Особливо друг. Так. Бо ви ж інших не запрошуєте на 16+, ми ж знаємо. Да? Оце, до чого тут воно одне? Людина висловлює свою точку зору, має право. Має право. Чи вона наполягає в даному випадку я, що це істина в якійсь інстанції? Ти згадав про 16+, а завтра буде Уляна Супрун. Какой яка, класс. Між іншим, це підтримує Стерненка. Яку... Намагалася взяти на поруки, але... Так, далі. І я підтримую Стерненка і не приховую цього. Прошу, далі. Тут по порядку. Чи прочитати твій пост, чи ти його перекажеш? Ні, я інший напишу сьогодні, чи запишу. Чи запишу. А що ж хотів сказати-то? Ну, так багато часу. Що я повернувся дуже швидко. Я повернувся насправді вчора ментально в 1988-89 роки, коли я релігійно зранку до пізньої ночі слухав з'їзди народних депутатів. Що там відбувається? Так само, як і вся країна. Я 12 годин витратив на те безцінного життя, отакого, от стільки залишилось, на те, щоб прослухати все від початку до кінця. Спеціально дякую колегам з Радіо Свобода, які там просто героїчно себе вели. Значить, симптом, те, що ми побачили вчора, це черговий симптом всеосяжної політичної кризи з країни, з якої вона вже не вийде, крапка. Що відбулося вчора? Що я побачив особисто? Оціночне судження. Я побачив видиме розділення значної частини громадянського суспільства, частина якого прийшла туди під будинок Шевченківського суду, на нас і їх суд. Це значить, що ця частина, яка прийшла при суд, і такі, як я, відмежувалися від української держави. Тому що суд, прокуратура і МВС є, мали би бути становими, в тому числі становими хребтами держави. Значить, вони існують окремо, ми існуємо окремо. Ми не ідентифікуємо, активна частина громадянського суспільства, себе з українською державою, державою, не країною, в її нинішньому вигляді. Що я побачив вчора? Я побачив вчора, що держава оголосила відкриту війну тим, любі друзі, хто цю державу врятував в 2014 році, врятував державу, які продали всі ці Порошенки, Тимошенки, Ющенки і всі їхні політичні халуї. І починаючи від Кучми і Януковича. Це правда? Це правда. Ці люди відвоювали нашу державу, поклали свої життя і продовжують класти, і їм оголошено відкриту війну з боку політичного режиму Зеленського, Єрмака, Венедиктової і Авакова. Це протиріччя між нами і їм, і вами, між іншим таком, і тими, неможливо зняти в межах існуючої політичної системи в мирний спосіб. Буде багато крові. Пункт номер 3 чи 4. Те, що я побачив вчора, я побачив з'їзд народних депутатів. І цей з'їзд народних депутатів і пряма трансляція цих засідань, вони стали однією з причин смерті Радянського Союзу. Люди в масі відмежувалися, тодішні громадяни СРСР, від комуністичного режиму. Сказали, ну, це не наше, ми не хочемо. Ми любимо Радянський Союз, але ми не любимо комуністів. І це стало причиною того, що ніхто не вийшов на захист Державного комітету з надзвичайного стану. Ані в Москві, де були масові заворушення, ані в Києві, де на Майдан вийшло 6 людей. 24. Ані в Москві, де були танки. Треба танки, так, да, де були згадати. Танки, танки да, війська і так далі. Наступний пункт. Критерій ставлення їх, отих, до нас і до України є вживання української мови. Не вживання української мови, те, що ми побачили вчора, коли були подані документи іноземної мови, немає значення російською, уйгурською чи арамейською, це плювок в Конституцію черговий, це плювок в народ і це плювок в ті мільйони жертв, які клали своє життя за те, щоб була якась незалежна Україна. Наступний пункт. Цей процес вчора мені показав як правильно сказати Україну, така, яка не буде подолана ніколи вже. Так, скажи, складна конструкція. Така прірва, яка вже ніколи не буде подолана між юридичною правовою культурою прокуратури, судів, ментів, які, повторюся, мали би бути опорою правової держави. Нема права, нема держави. Ми перетворюємося в стадо дикунів.
і правовою культурою адвокатів, які роздягнули цю систему і випустили її без трусів на вулицю. Наступний мій пункт – оціночне судження. Мене глибоко занепокоїло мовчання українських церков, причому всіх. І тих, до яких я належу, і тих, до яких я не належу. Жоден рабин, жоден мула, жоден священник, жоден єпископ православної чи католицької, чи греко-католицької церкви не підняв свій голос на захист справедливості. Я християнин західного, так би сказати, розливу. І у мене виникає питання, навіщо мені така церква, яка тупо мовчить, ходить в своїх рясах, понадягали баняки на голови, і баняки, які висмоктують, як сказав мені один єпископ, і ви його знаєте особисто, ці баняки висмоктують мозок в ієрархії. Глухе мовчання. Ще один раз. Якщо Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій не зробить заяви з того, що відбувається в країні відбувається масове порушення фундаментальних прав громадян, які дані творцем, а не цією вонючою, продажною, зрадницькою владою. Я вийду просто з церкви, чи з греко-католицької, чи з латинської. Мені така церква не потрібна взагалі. Нарешті, в будь-якій ситуації треба тримати голову холодною, ягоди в ягодицях. І дуже уважно слідкувати, озброюватись, безперечно, вам ніхто вже не допоможе. І ніхто вас не захистить. Так само, як не захистить батьків Кирила Тлялова, якого б'ється в моєму серці. Так, це може бути з вашою дитиною кожної миті. І ви не доб'єтеся справедливості. І нарешті, ми не знаємо, що може статися завтра. А завтра може статися, наприклад, таке. Якийсь навіжений, проплачений агент мусорні, а їх мілі чи будь-якої іншої прес-служби, от просто здійснить атентат на суддю X. І не дай Боже вб'є його. І давайте подумаємо над тим, що може статися після того. Питання?